буде дано доручення по Меджибожу, це 20 мільйонів гривень. Ми відроджуємо програму «Питна вода» в Україні, і ми сподіваємося будівництво водогону, там є певна сума, і місто пообіцяло співфінансування. Кардіо ми все-таки сподіваємося, що область подасть проект і встигне, тому що буде 16 пілотних, і ми сподіваємося, що буде подано. А обласну лікарню, я думаю, що ми все-таки спільними зусиллями це реально зробити.